гостях є Тарас Білка. Багато з вами спілкувалися скайпом, телефоном. Це наш журналіст, журналіст, який працює для громадського, який нам допомагає просто бути завжди в курсі подій у Запоріжжі. Сьогодні вже своєю власною особою у нас в гостях. Значить, ми покажемо зараз відео протистояння Майдану та антимайдану у Запоріжжі. Ми будемо його фоном показувати, а Тарас, власне, так як він тут, буде розказувати, що там відбувалося. Нагадаємо ті події, там були і постраждалі, на жаль, наскільки я пам'ятаю. Та? Давайте його поставимо, і Тарас буде розказувати, що там відбувається. Зараз, секундочку, це я зроблю. Це от було у неділю, так, якраз там були? Це неділю, власне, я протягом 9 годин довелося стрімити там. І в 9 годин потім я змістив в 10 хвилин. Цей мітинг я б відзначив тим, що надзвичайно висока була мобілізація правого сектору цього разу, тому що такої кількості людей я не бачив на інших мітингах буквально ніколи. Так само там є, скажімо, сотня, яка там із заповіднику Хортиця. В цей же ж день наша самооборона Запорізька оголосила мобілізацію, люди це підтримали і відбувалося чергування в посиленому режимі на блокпосту з боку Донецької траси. Наразі вже блокпост у нас не один, є й на інших в'їздах в місто, але от з боку Донецької траси це найбільш небезпечною ділянкою вважають. Тому там постійне патрулювання, і городяни, от слід зазначити, городяни підтримують, тому що возять там хлопцям і гарячу їжу, і постійно там питають про потреби, які є. А самі хлопці – це самооборона? Самооборона, це сотні, самооборона, і зараз вони там, вчора я буквально у них був, вони чергують спільно з представниками міліції озброєними там і спільно з даїшниками, тому що ще 3 дні тому самооборона говорила про те, що на одну ніч покинули їх самих там і не було змоги навіть зупиняти. Паралельно з цим відбувався мітинг проросійських активістів. Він відбувався на площі Леніна, але потім вони перемістилися колоною на Алеї Слави, це біля мерії. Це зараз на відео правий сектор. Просили, власне, нікого не йти на Алеї Слави, аби уникнути сутичок. Але вирішили йти і, скажімо, охороняти мерію, тому що говорили, що є небезпека того, що можуть спробувати захопити мерію або підняти триколори, тому що триколори бачили протягом цього часу, там і автомайдан патрулював. Міліція на підходах до мерії вже вибудувала свій кордон. Сказали, що не будуть пускати. Отут хотілося б зазначити, що насправді правий сектор не чинив ніякого опору. Сказали, що далі ми вас не пустимо. І стояли і не пішли далі. Не було навіть спроб прорвати цей кордон. Були активісти і найбільш, скажімо, не радикально, а, як правильно сказати, найбільш рішуче діяла все ж таки жіноча сотня. Тому що жінки найбільше там намагалися туди прорватися. Це зараз ми бачимо антимайдан. Були у них триколори, був прапор Російської імперії, який зараз вважається прапором російських націоналістів. По обидва боки проспекту вишикувалися два мітинги, і жіноча сотня надалі просто прорвала все ж таки кордон міліції, який охороняв проросійський мітинг. І от там ми бачимо триколор Російської імперії. Оце перші спроби жіночої сотні. Це організатор проросійських мітингів Артем Тимченко. Він говорив, що якщо буде здійснено напад, я підніму область і буде тут кривава бойня, як він сказав. Потім жіноча сотня все ж таки прорвала цей кордон міліції, зробили там коридор з українських прапорів. Дуже це виглядало так колоритно. І міліція, власне, посилилася там, тому що ще більше стало міліціонерів, які охороняли. Я хотів би зазначити, що насправді не всі там були агресивні з боку проросійського мітингу. Частина там була просто, як мені здається, там от і жінки були, і бабусі, які, я намагався там спілкуватися, але мені навіть не могли пояснити, що вони там роблять. Говорили, ми за Україну, а в той же час там лунало і Росія, і референдум, і слава Беркуту. Це частина була якась проплачених людей, частина, на твою думку? Я не можу стверджувати, але мені говорили так, що була частина проплачена, крім того, за інформацією активіста і журналіста Богдана Василенко, ще до облоги, от далі ми будемо бачити, що проросійський мітинг взяли в облогу, в кільце, ще до цього там було 4 людини, які були з Росії. Це говорили проросійські активісти. Це вже коли жіноча сотня, власне, прорвала кордон міліції, міліція змушена була відійти далі. На цей час уже
основна кількість людей, ну чи можна говорити основна кількість, я скажу, більш мирні проросійські демонстранти, якщо можна їх називати мирними, вони покинули вже мітинг, і там залишилося 181, саме стільки було потім доставлено до УБОЗу, управління боротьби з організованою злочинністю. Звинувачували в тому, що Крим втратили, грубо кажучи, завдяки там Майдану, різні такі. І хочу зазначити, що постійно відбувалися якісь провокативні дії. Тільки вдавалося якось заспокоїти людей з українськими прапорами, як з'являлася якась то людина з електрошоком, який вискакував, там показував цей електрошок, то починали там кричати «Ленін – наш герой». Mm-hmm. Відповідно, це підбурювало дуже сильно людей, активістів. Міліція, ще частина міліції, там кілька сот, приїхали на допомогу, і тут же з'явилися люди, на них не було ніяких позначок, ми їх зараз бачимо, вони почали періодично кидати димові шашки, петарди, і далі вже почалася атака яйцями і іншими промисловими продуктами. Насправді виграли від цього мітингу найбільше супермаркети, тому що на якийсь період у них навіть закінчилися яйця. Потім так підраховували, приблизно знайшли 30 порожніх лотків цих по 20, тобто більше 600 крашанок було викинуто. Це люди, які підійшли і намагалися з тилу атакувати. Тут вже почалися сутички дрібні. Міліція насправді не могла нічого вдіяти. Взяли в облогу фактично проросійських активістів. Створено було, двічі створювали коридор, через який пропонували покинути мітинг, але за умови, що здадуть триколори російські. Почалась бійка, так? Так, починали. Ну, це насправді спроби вже людей прорвати коло міліції і якось там дістатися до проросійських мітингувальників. А далі, чи міліція професійно поводилася, чи на якийсь бік все-таки? Міліція намагалася охороняти проросійський мітинг. Намагалася охороняти? Так, і постійно якось кількість міліції збільшувалася, вони навіть там тролейбусом приїжджали, це ми бачили. Так само тролейбусом зараз ми бачимо, намагалися евакуювати частину от проросійських мітингарів. Частину евакуювали насправді, частину евакуювали автозаком, після цього була спроба евакуювати їх автобусом. І на цей час кількість Запоріжжя, якщо спочатку проукраїнських активістів там було 500, то через дві години там стало близько десь 3-4 тисяч. Проспект майже був перекритий вже, коли під'їхав автобус, яким намагалися евакуювати проросійських мітингарів. Люди підбігли і просто почали різати шини, щоб їх не вивезти. Кричали, що тільки в райвідділок можна тільки судити і таке інше. Тому було прийнято рішення надалі автозаками їх евакуювати. Одна спроба вдалася, друга спроба не вдалася. Це вже пішла атака яйцями, і борошном кидали, олією, молоком. Навіть було кілька випадків, коли люди приносили борщ, розливали в одноразові пакети і кидалися борщем. І навіть хтось оселедцями кидав. Це борошно летить. Ну, але от ти кажеш, що міліція захищала цей проросійський мітинг. Ну, вони просто в облогу взяли і намагалися уникнути цих сутичок. Ну, це, в принципі, їх робота, правда ж? Ну, тобто, чи на твою думку, все-таки вони якусь займали позицію? Ні, вони намагалися насправді уникнути цих сутичок, не завжди це вдавалося. І потім уже заступник голови облу ОМВС повідомив, що затримано, ну насправді не затримано, а доставлено до УБОЗу було 181 проросійського активіста. І всіх їх відпустили, тому що сказали, не бачать причин їх там утримувати, відсутній склад злочину, в тому числі і Тимченка. Натомість на питання журналістів щодо, а як же сепаратизм, у нас же ж закон один для всіх, сказали, що якщо б були елементи там сепаратизму, цим має займатися СБУ. Чим вона займається СБУ, я не знаю. Я бачив очільника облМВС Запоріжжя там, я бачив облпрокурора, СБУшників я там не бачив. Ну, можливо, вони були там так. Ну, СБУшники, вони на то СБУшники, вони не повинні ходити з табличкою, там, що СБУ. Але найбільше дивує, що от 181 людину відпустили і сказали, що все це запоріжці, і лише у одного була прописка, там, от ми бачимо там залишки борщу навіть на підлозі. Це борошном кидають. Сказали, що лише одна людина була з Марганцю, натомість, за моєю інформацією, люди, які приймали участь там в мітингу значно раніше до цієї облоги, говорили про те, що були там люди з Росії, так само повідомляв Богдан Василенко. Це, власне, спроба евакуювати проросійських мітингарів автозаком. Люди просто підпалили автозак, аби не задихнулися, намагалися виламати двері. Це, мабуть, перша спроба, коли міліція не закривала двері в автозак, а виламувала. Виламувала, так? Так, да, ну, тому що ситуація насправді була
тим часом кількість продуктів все збільшувалася і збільшувалася, люди вже втомилися, і людей ставало насправді більше, і більше ставало агресивно налаштованих, летіли петарди, якісь шумові там гранати. Прийшли очільники різних конфесій, зокрема там греко-католицької церкви, Української православної церкви, говорили, що будуть намагатися сприяти тому, щоб вивести проросійських мітингарів через коридор, щоб уникнути кровопролиття. Потім уже це той етап, коли коридор було створено, але люди не розходилися і сказали, будуть контролювати, щоб опонентів доставили саме до УБОЗу, тому що до райвідділку далеко було йти. І там почалися найбільш активні сутички, але вже темно, там інтернет постійно переривався. За інформацією міліції, 48 людей звернулося за допомогою, в тому числі там були працівники міліції, а люди постійно атакували. Зараз що з цими людьми? Який стан взагалі важкості? Серйозно ніхто не постраждав. Було помічено там два народних депутати на антимайдані, скажімо, коли вже була облога. Це депутат від партії регіонів Сергій Кальцев і Олександр Зубчевський від Компартії України. Їм там так само дісталося. Це вже до обозу їх довели. І насправді на наступний день всіх їх вже відпустили. Люди цим не задоволені, звичайно ж, тому що насправді питання виникає, чим займається СБУ і чому організаторів, які закликали там до цього референдуму, не заарештували. Тобто ти вважаєш, як ти вважаєш, чи запорізька міліція, зокрема про міліцію зараз говоримо, чи вона підконтрольна Авакову, чи вона підконтрольна центру, чи це все-таки, бо в Запоріжжі там у вас теж свої бандити є, свої ці, чи вона все-таки якимось місцевими силами контролюється? Я думаю, що насправді мені так здається, моя думка – це 50 на 50, тому що я не можу стверджувати, що всі підконтрольні. Там були частина людей з шевронами Беркуту, і вони були з георгіївськими стрічками. Чи можна говорити в такому випадку про неопередженість міліції або людей, які охороняли проросійських мітингарів? Я думаю, не можна. Тому що міліція з українськими стрічками її не була, а з георгіївськими стрічками була. І так само велике питання до міліції у самооборони, тому що був період, коли на блокпосту самооборону покинули самі. Але там чергують і блокпост посилюється. Була інформація від автомайданівців. Насправді, чому люди не покинули цей коридор, коли їм давали таку змогу? Потім уже так підслухали, була так само інформація, я впевнений на 99%, що вона правдива. Говорили про те, що чекають допомоги з області, з боку Донецьку. В той же час самооборона посилювала ці блокпости, і автомайданівці повідомляли, що навіть там кількасот метрів, близько кілометра, не доїхали до блокпосту. Насправді їхав якийсь автобус, але він потім розвернувся. Там неможливо було щось зробити, там у нас на блокпості БТР так само присутні, і охорона відбувається. Тобто щодо міліції Запоріжжя є певні сумніви? Тобто повної впевненості в тому, що вона буде діяти? Сумніви є, звичайно. Сумніви є, і питання є. Сумнівів немає в іншому трошки. Здавалося б, Донецьк – це 2 години їзди, а настрої абсолютно інші. Про це свідчить кількість людей, які вийшли, тому що хтось дивився стрім, хтось читав новини, і люди просто виходили. Не було змоги, на жаль, показати повну картинку, тому що я з журналістом там був так само в цьому кільці облоги, щоб якось знімати, що відбувається. А проспект, насправді, там людей дуже багато було. Насправді багато. І коли оцю от колону, це близько десь трошки менше кілометру йти до обозу, коли голова колони туди дійшла, то кінець колони, він недалеко відійшов, насправді, від Алеї Слави. Людей багато було. Тобто, за твоїми відчуттями, за моїми так, але тобі видніше там, в Запоріжжі неможливо те, що відбулося в Донецьку. Чи можливо? Да мене ж постійно звинувачують в упередженості, тому що самі з Запоріжжя, але вдається спілкуватися. І ми бачимо кількість, скільки було на проросійському мітингу, і ми бачимо кількість, яка виступає за єдину Україну. Постійні акції відбуваються автомайдану, якісь інші акції відбуваються. Жіноча сотня у нас дуже активна. Так само ініціатива хлопців, які матері, яких шиють українські прапори, тому що символіка українська просто розлітається по магазинах. Вони купують тканину, шиють і продають по собі вартості. В Запоріжжі, наприклад, я не знаю, чи можна десь в іншому місті купити прапор України великий за 15 гривень. Мій брат Дніпропетровську шукає. Хай приїжджає в Запоріжжя. Добре, я вам перекажу, то поруч. Тому, по відчуттям, так, Запоріжжя – це все ж таки, це Україна, і про це свідчить ініціативи так само рекламістів. Величезні бікборди там російською мовою «Запоріжжя та Україна», де козак там з оселедцем. Активізація там наших місцевих художників, постійно якісь арт-акції відбуваються. Тобто це все не просто, це все ще додається, весь цілий пласт якоїсь і культурний, і фольклорний, тому що люди
дійсно переживають і пропускають через це. Да, тому тут, ну, я не бачив жодного концерту на підтримку там проросійських активістів, або жодної там арт-акції. Uh-huh. Жодного прибирання чи суботнику я не бачив такого. А от з боку активістів українських це постійно відбувається. А чи немає спроб в містах Запорізької області, в менших містах от збурювати? Є, і у нас величезні питання і величезні побоювання викликає, зокрема, Мелітополь. В Мелітополі ситуація дуже складна. В Мелітополі свого часу з'явився триколор, його там піднімали, не пам'ятаю точно, по-моєму, чи над мерією, чи над якоюсь держустанов. Якщо подивитися на карту, то стає все тоді логічно. Шлях на Крим, він іде, в принципі, через Запоріжжя, але Запоріжжя, ну, багато хто розуміє, нереально зараз там сценарій такий, uh-huh. який в Донецьку. Натомість Мелітополь – це додаткові там 60-70 кілометрів, крім того, це вихід на Азовське море, там Кирилівка, Бердянськ, uh-huh. і там, крім того, бізнес великий російський, пов'язаний з черешнями. Черешні мелітопольські їх постійно експортують там і на Росію, там говорять про те, що там своя мафія задіяна. І от там оці настрої, які постійно підбурюються, автомайданівців і активістів просили минулої неділі навіть приїхати і допомогти організувати Майдан і виселити взагалі, виступити на підтримку Мелітополя українського. Натомість цей автопробіг довелося відмінити, тому що було багато інформації, зокрема така, що сепаратисти зібрали свій антиавтомайдан, боже, які складні терміни взагалі, о 7-й ранку і вирішили зустрічати колону автомайдану десь на трасі, щоб було мінімум свідків. Не можна і такого варіанту відкидати. Прийнято було рішення просто не їхати, аби не провокувати, натомість посилити охорону Запоріжжя. Я думаю, правильно все зробили, тому що, ну, в Запоріжжі ми бачимо, що відбувається. І це прямий наслідок того, що, ну, насправді не підтримуються там проросійські настрої. Те, що от Грішин розказував, що там в Донецьку трошки інше, там так, Луганськ. Ну, в Запоріжжі, от, ну, насправді не так. Якщо поспілкуватися, багато людей я бачу в транспорті, які там з жовто-синіми стрічками, вони там у них і на рюкзаках пов'язані, і кругом. І більше людей почало говорити навіть українською мовою. Ну, як це там не смішно, не дивно виглядає. Там експеримент робили, навіть приїжджали гості з Чехії, заходили в кав'ярню, в будь-яку, давай в цю зайдемо, давай. Заходимо в кав'ярню, питають, а чи є у вас чай? Українською мовою відповідали там в двох кав'ярнях їм, що який би чай пані бажала, причому там така літературна мова. Ну, це процес невідворотній, тому що і пояснюється це просто. Тому що Запоріжжя, воно ще з часів там побудови Дніпрогесу, намагалися всю українськість там знищити, натомість зараз її ми прагнемо там відродити і зберегти, тому ми її бережемо. Так само, як і зараз, тільки починаємо відроджувати і збирати інформацію про такий етнос, як Подніпров'я. Uh-huh. Тому що більше знають про гуцулів, про лемків, а Подніпров'я – це свій етнос, який Подніпру живі, це Запорізька область, частина Дніпропетровської, і це теж українська культура. Тому з культурною спадщиною тут дуже тісно все пов'язано. За Запоріжжя, поки там є такі прекрасні люди, поки там є Тарас Білка, за Запоріжжя ми можемо не переживати. Дякую вам, що ви до нас прийшли. Поговорили про Запоріжжя, зараз, власне, покажемо відео. Ще нагадаємо, що там не відпустили учасників цього антимайдану, тому що це реально важливо. Я думаю, що ваші активісти будуть вимагати, вже вимагають, щоб це таки сталося. От зараз покажемо це відео Радіо Свободи. Дякую, Тарас. Дякую.